Через місяць після ДТП реабілітацію у клініці Care4U проходить Сергій. Розповідає, вправи та процедури допомогли позбутися болю в нозі. Лікуюсь третю неділю. З проблемою тяжко було передвигатися після аварії. Ліва нога повреждена, по-моєму, до 14 осколків у нозі стоїть титановий прут. Стимуляція дуже допомагає. Кардіобігова дорожка, заняття на цьому тренажері дуже допомагає. Ну і на втору неділю я одразу почав відчувати, що мені легше. За рахунок маленьких подачі імпульсу програми TENS, блокування болю і відновлення нерву, іде робота. Тобто це така сучасна реабілітація, тому що тут аналогічно, тут хлопець пусте ДТП, але тут теж був пошкоджений нерв. І ми стимулюємо нерв мікротоками, і він просто викликається нам і дає роботу на м'язі. Реабілітаційний центр працює у Миколаєві з квітня 2022 року, розповідає Іван Лоуш, директор-реабілітолог. За цей час лікарі надали допомогу більше сотні військовим та цивільним. Приїхали перші хлопці, там це були з підрозділу «Людь», да, там перші два. В одного дуже спина боліла, в другого плечі боліли, і так погода така ще була. І не тепло, і не холодно. Ну, ось і ми почали їх тут відновити. Там Сашка масаж почав робити, я ударку робити, плюс лікування назначати. Це що швидко допомагає. Тобто це така швидка допомога в реабілітації. А саме така потужна травма, це що у нас хлопці були, це міновибухова травма, це пошкодження там осколкове, там, от, вогнепальне поранення і, ну, звісно, контузія. Ось це ті, що хлопці заходили до нас на довгу реабілітацію. Тут проходить вся така протизапальна, перший період протизапальний. Тобто це коли людина тільки-тільки там з лікарні виписалась, коли ще тільки-тільки шви зняли, або тільки-тільки гіпс зняли, лангету зняли. І це люди приходять з контрактурою. Це лазер МЛС-6. Він, тобто у нього тут дві програми: протинабрякова і біостимуляція. Тобто, те, що ми кажемо, тобто пронабряковий — це коли перший період там запалення, там чи тільки там після якогось пошкодження. Лікарі, фізичні терапевти обстежують стан людини та складають індивідуальну програму лікування. Розповідає Олександр Ткаченко, фізичний терапевт. Дуже різні пацієнти насправді з різними фізичними дисфункціями. Починаючи від заміни суставів, тобто після операційних станів, також інсультні стани, просто загальні нагрузки якісь у вигляді військових, після нагрузок фізичних. Наша методика заключається в комплексному підході. Тобто ми аналізуємо початкову ситуацію, аналізуємо стан людини і потім від цього вже відталкуємося і складаємо якийсь план дій. Тобто бувають різні форми від фізичних процедур. Тобто це може бути просто ОФК, це може бути як фізіотерапевтичні процедури. У реабілітаційному центрі лікарі допомагають військовим полегшити біль після важких навантажень, використовуючи ударну хвильову та магнітотерапію. Також надають безкоштовну психологічну консультацію, розповів Іван Логуш. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.